Шитання Чиритамріта, Маделіла, глава 4. Віддане служіння Шиї Мадавендре Пурі. Шіла Бахтінот Такур подає в Амріта Правагабаші короткий переказ 4 глави. Господь ще читання Магапрабу, ідучи дорогою через чатрабгогу, дійшов до кордону Оріси. Дорогою він минув в селище В Трешвар. Господь насолоджувався трансцендентним блаженством, співаючи святі імена. І збираючи милостиню в різних селах. Так він дійшов до знаменитого селища Ремуна, в якому стоїть Божество Гупінати. Там він розповів історію про медавендру пурі, яку почув від свого духовного вчителя Пурі. Історія ця така: якось вночі, коли Мадавендра Пурі спав біля Говардана, йому приснилось божество Гопала, заховане в лісі. Наступного ранку він запросив усіх місцевих жителів, що приїзно до нього ставились, і разом з ними видобув божество заховане в джунглях. Після того з великою розкішю і урочистістю він встановив божество Шій Гопаладжі на пагорбі Говардан. Разом із місцевими жителями він вшанував Гопала належним поклонінням і влаштував свято Аннакут. Слава про свято розійшлась всією околицею. Із сусідніх сіл до свята приєдналось багато людей. Якось уночі божество Гупала знову прийшло у вісні до Мадавендрапурі і попрохало його піти до Джаганатпурі і дістати сандалової пасти, щоб намастити нею тіло божества. Отримавши цей наказ, Мадавендрапурі зразу вирушив до Оріси. Проходячи Бенгалією, він дійшов в селище Римуна і там отримав горщик згущеного молока кір. Запропонованого божеству Гопінаджі, гопінат сам вкрав цей горщик згущеного молока і дав його мадавендрі пурі. Відтоді це божество гопіната прославилось як Кірчор Гопінат божество, яке вкрало горщик згущеного молока. Діставшись Джаганата пурі, Мадавендра Пурі отримав від царя дозвіл узяти один маунт сандалу і 20 толів камфори. За допомогою двох чоловік, Мадавендра Пурі дійшов з цим вантажем до ремуни. Тут до нього знову прийшов у вісні Гопал із Говардана і забажав, щоб сандал стерли на пасту і, змішавши з камфорою, намастили цією пастою тіло гопінаджі. Розуміючи, що це задовольнить божество Гопали на Говардані, Мадавендра Пурі виконав цей наказ і повернувся до Пурі. Ши читання Магапрабу розповів цю історію господу Нітінанді Прабу та іншим відданим і підніс хвалу чистому віданому служінню шіли Мадавендри Пурі. Продекламувавши кілька віршів, які склав Мадавендрапурі, Господь поринув в екстаз, але, побачивши, що довкола зібралось багато людей, він стримав себе і поїв трохи просаду Солодкого рису. Він переночував у Римуні, а наступного ранку знову вирушив до Один. Yasmaidum Chorayangam Gopinatta, Ksi rachorabidobud, Shi Gopala Pradora Sidvasan, Yat Primnatam Madavindram Natosmi. Я складаю шанобливі поклони Мадавендрі Пурі, якому подарував горщик Солодкого рису Шрі Гопінат, названий після того Кшіра Чора. Задоволений любов'ю Пурі, Шрі Гопал, божество з Говардана, явив себе очам всіх людей. Пояснення. Бактінот також зазначає, що це божество Гопала встановив вперше ваджа славетний внук Кришни. Мадавендра Пурі віднайшов Гопала і встановив його на пагорбі Говардан. Це божество Гопала донині стоїть у надварі і про нього піклуються нащадки Валабачарі. Божеству поклоняються там з великою розкішшю, і кожен може за невелику ціну придбати там всілякий просад. Хвала хвала Адвайті Праву. Хвала, хвала всім відданим Господа Чайтані. Господь пішов до Джаганатпурі і відвідав храм Господа Джаганати. Крім того, він зустрівся з Сарабомою Батачарією. Ці всі розваги дуже докладно змалював Ріндаванда Стакур у своїй книзі Читання Багават. Всі діяння ще читання Магапрабу від природи чудесні і сповнені надзвичайно солодкого смаку. А коли їх описує вріндаван Дастакур, вони стають схожими на потік нектару. Тому я смиренно звертаю увагу на те, що ці події вже чудово описав сідла Вріндаван Дастакур. І тому повторювати те саме було б з мого боку зарозуміло і не дуже гарно я на це нездатний. Тому я наводжу лише стислий огляд подій, які вже докладно описав Шіла Ванда Стакур у свої читання мангалі, нині відомі як читання Багавата. Деякі з подій він докладно не описував, а лише оглядово переказував ці події я постараюсь описати у своїй книзі. Тому я складаю шанобливі поклони. Лотосовим стопам вріндаван даса такори. Я сподіваюся, що своїми діями не ображу його лотосові стопи. Атаєва тангра пає корі намаскар, тангра пає апарад нахоук амар. 10. Шича читання Магапрабу йшов до Джаганатпурі з чотирма своїми відданими. І ревно повторював святе ім'я Господа, мантру Гарі Кришна. Щодня шича Таня Магапрабу особисто йшов у село і збирав багато рису та іншого зерна, щоб приготувати просад. Дорогою вони перебирались через багато річок, і на кожній переправі сидів митник. Однак вони не чинили перепон Господеві, і він являв їм свою милість. Нарешті він дійшов до селища Римуна. Пояснення. Існує залізнична станція Балешвар, а 8 кілометрів на захід від неї лежить селище Римуна. В цьому селищі донині стоїть храм Кшірачора Гопінати, А на храмовому подвір'ї і зараз можна побачити самаді гробницю Расікананди праву, головного учня Шямананди Госвамі, 13. Божество Гопіната в храмі Ремуни надзвичайно привабливе. Господь читання прийшов у цей храм і з великою відданістю поклонився. Коли шечатані Магапрабу віддавав поклон лотосовим стопам Божества Гупіната, вінок з голови Гупіната злетів і впав прямо на голову читані Магапрабу. Коли вінок Божества впав на голову шичетані Магапрабу, він був дуже втішений і тому разом зі своїми відданими почав співати і витанцьовувати. Всі слуги Божества були вражені палкою любов'шитані Магапрабу, його вишуканою вродою і його трансцендентними якостями. З любові до шичатані Магапрабу вони робили йому всілякі послуги, і Господь тої ночі залишився в храмі Гопіната. Господь залишився там тому, що прагнув скуштувати залишки Солодкого рису, запропонованого Божеству Гопіната. Це бажання виникло в нього після того, як він почув від свого духовного вчителя Ішверипурі про історію, що колись тут сталась. Це божество широко відоме як Кір -чор Гопінат І Чатаня Магаправу розповів своїм віданим про те, чому Божество прославилось під таким іменем. Кшіра -чора -гопінат. Гопінат, що вкрав горщик солодкого рису. 20. Колись Божество вкрало для Мадавендри пурі горщик солодкого рису. І тому прославилось як Господь, що вкрав солодкий рис. Якось ще й Мадавендра Пурі під час своїх мандрів опинився в риндавані і прийшов на пагорб, що зветься Говардан. Мадавендра Пурі майже збожеволів від екстазу любові до верховного Бога і не усвідомлював, коли ніч, а коли день. Він то зривався на ноги, то падав на землю, він не міг розрізнити, чи він перебуває в належному місці, чи ні. Обійшовши довкола пагорба, шимадавендра Пурі пішов на Гувіндакунду, омився в ній, а ввечері сів під деревом відпочити. Коли він сидів під деревом, прийшов незнайомий пастушок з глечиком молока, поставив його перед мадавендрою пурі і, усміхаючись, звернувся до нього з такими словами. 25. Пурі ейдук далоя короту міпан кіба кородян. Мадавендро пурі. Будь ласка, випий молоко, яке я приніс. Чому ти не збираєш в милостиню ніякої їжі? Яку медитацію ти практикуєш? Побачивши вроду хлопчика, Мадавендра Пурі відчув велике задоволення. Почувши його люб'язні слова, він геть забув голод і спрагу. Мадавендра Пурі сказав: Ти хто, де ти живеш? І як ти довідався, що я пущусь? Хлопчик відповів: Пане, я пастушок і живу в цьому селі. В моєму селі ніхто не постить. В цьому селі можна просити милостиню і тим харчуватись. Дехто п'є тільки молоко, але якщо хтось ні в кого не просить їсти, тоді я сам йому даю всі харчі. Тебе побачили жінки, що прийшли сюди по воду. Вони дали мені це молоко і послали до тебе. Далі хлопчик сказав: Я повинен швиденько повертатись, доїти корів, але я ще прийду і заберу в тебе глечик. Сказавши це, хлопчик пішов. По суті, він раптом зник з очей і Мадавендра Пурі був дуже здивований. Випивши молоко. Шиймадавендра Пурі помив глечик і поставив поряд з собою. Він дивився на стежку, але хлопчик так і не повернувся. Мадавендрі Пурі не спалось. Він сидів і повторював магамантру Гари Кришна. Тільки вже коли ніч закінчувалась, він на якусь хвильку задрімав, і його зовнішня діяльність припинилась. вісні мадавендра Пурі побачив того самого хлопчика. Хлопчик прийшов до нього і, взявши за руку, Привів до одного куща в джунглях. 36. Хлопчик показав Мадевендрі Пурі на кущ і сказав Я живу в цьому кущі, і тому дуже потерпаю від дошкульного холоду, злив та дощів, вітру і нестерпної спеки. Будь ласка, приведи з села людей, щоб вони дістали мене з цього куща. А тоді нехай мене гарно поставлять на вершині пагорба. Будь ласка, збудуй на вершині пагорба храм, вів далі хлопчик, і встанови мене в цьому храмі. Після того омий мене великою кількістю холодної води, щоб очистити моє тіло. Я вже багато днів стежу за тобою і думаю коли ж мадавендра пурі, прийде сюди служити мені. према ваше корі, сева ангікар, дарша надієний старі боса самсар». Ти відчуваєш екстатичну любов до мене, і через те я прийняв твоє служіння. Тому я проявлю себе і, побачивши мене, всі пропащі душі звільняться. Мене звати Гопал. Я підняв пагорб, говардан. Мене встановив ваджа, і я тут повелитель. Коли напали мусульмани, жрець, що служив мені, сховав мене в цих кущах у лісі. Після того в страхові перед нападом він втік. Я залишаюсь в цьому кущі відтоді, як втік жрець. Дуже добре, що ти прийшов сюди. Тепер обережно дістань мене звідси. Сказавши це, хлопчик зник. Тут Мадавендрапурій прокинувся і став обмірковувати свій сон. Мадавендрапурі став побиватись. Я бачив самого Господа Крішну, але не впізнав його. В екстатичній любові він впав на землю. Якийсь час Пурі плакав, але нарешті скерував розум на виконання наказу Гопала і опанував себе. Зробивши ранкове умовіння, Мадавенда Пурі увійшов в село, зібрав всіх людей і сказав їм 48. Драмера Ішвара Томара Горданадарі, кунджаче Чалотангре, Багіра Джекарі. Володар цього села Говардандарі Дарі. Лежить в кущах, ходімо, дістаньмо його звідти, там, у лісі, дуже густі чагарі, через які ми не проберемось, тому візьміть сікачі й лопати, щоб прочищати дорогу. Почувши це, всі дуже зраділи і пішли за медвендрою пурі. За його вказівками, вони прорубали в гущавині стежку і ввійшли в джунглі. Коли вони побачили божество, вкрите землею і травою, всі зраділи і здивувались. Вони очистили тіло Божества, і хтось сказав Божество дуже важке! Одна людина його не зрушить. Божество було дуже важке, тому його разом взяло декілька найсильніших чоловіків і так занесли на пагорб. Мадавендрапурі йшов разом з ними. Один великий камінь використали як трон і на ньому поставили божество. Ще один великий камінь поставили за божеством як опору. Всі брамани, священики села, зібрались разом, взявши з собою дев'ять глеків. З Говіндокунди принесли воду і процідили її. Для встановлення божества з Говіндокунди принесли 900 глеків з водою. Лунала музика сурм та барабанів і спів жіноцтва. Під час свята встановлення божества люди співали і танцювали. На свято позносили все молоко, йогурт і очищене масло, яке тільки було в селі. Принесли всілякі наїдки, солодощі та інші підношення. Описати це все я не здатний. 59. койла Селяни поприносили багато листків туласі, квітів, а також всілякого вбрання. Тоді і Мадавендра Пурі особисто почав абішеку – церемонію омовіння божеств. Пояснення. У Гарі Бакті Віласі, 6 віласа, вірш 30, сказано, що божество треба омивати водою з йогуртом і молоком під супровід звуків мушель, дзвонів та інших інстру... інструментів, співаючи мантру «Ом Багаватеї Васодивая Намага» і вірші Брама Самхіти, починаючи від Чинтамані Пракарасадма чинтаманіпракарасадма Рабіпала Янтам». Після того, як все несприятливе було розсіяне співом мантри. Почалась церемонія омовіння божества. Спочатку божество масажували, використовуючи велику кількість олії, від чого тіло його стало лискучим. Після першого омовіння зроблено інші омовіння панчагавію і панчамрітою. Тоді зробили магаснану, пряженим маслом та водою, яку принесли у ста глеках. Пояснення. Складники панчаґаві це молоко, йогурт дії очищене масло, коров'яча сеча і коров'ячий гній. Усі ці складники отримані від корови, тож можна уявити, якою важливою твариною є корова, якщо навіть її сичай гній потрібні для омовіння божества. До панчамріти входять 5 різновидів нектару йогурт, молоко, пряжене масло, мед і цукор. Основна частина цих складників також походить від корови. Для смаку до неї додають цукор та мед 62. Після Магаснани божеству знову зробили масаж ароматичною олією, і його тіло стало лискучим. Тоді провели останню церемонію омовіння люче змушлі на божество ароматизовану воду. Пояснення. Щодо цього, Шіла Бакті Сіданта Сарасваті Такур у своєму коментарі цитує Гарі Віласу. Щіткою зробленою з волосся з кінчика коров'ячого хвоста, тіло божества натирають ячмінним борошном, пшеничним борошном, циноброю, борошном із уратдалу та ще одним борошном, що називається авата. Його роблять змішуючи бананове борошно і змелений рис. Це дає гарний полиск. Олія, що нею змащують тіло божества, повинна бути ароматизована. Для магаснани потрібно не менш як 2,5 мани близько 109 літрів. Води, щоб лити на тіло Божества. 63. Очистивши тіло Божества, його вдягнули в гарні нові шати. Після того тіло Божества прикрасили сандаловою пастою, гірляндами стуласі та з інших пахучих квітів. Закінчивши церемонію умовіння, для божества запалили куріння та світильники і почали підносити йому всілякі страви. Серед підношень був йогурт, молоко. Та всі принесені солодощі. Спочатку божеству піднесли багато різних страв, тоді ароматизовану питну воду в нових глечиках, а тоді воду полоскати рота. Нарешті йому піднесли листя бетелю з усілякими спеціями. Піднісши божеству тамбулу і пан, для нього провели церемонію Бхога-Аратріки. Нарешті всі промовили різноманітні молитви і склали поклони з повною посвятою, простираючись перед божеством. Коли люди дізнались про встановлення божества, вони позносили всі свої запаси рису, далу та пшеничного борошна. Вони принесли так багато продуктів, що весь пагорб був цим повністю заставлений. Селяни позносили свої запаси рису, далу та борошна, а сільські гончарі поприносили всілякі горщики. Вранці почали все готувати. Десять браманів варили зерно, а п'ять інших варили овочеві рагу та супи. 70. паламу леві З усіляких різновидів шпинату, коренів та фруктів, зібраних у лісі, варили овочеві страви. Хтось смажив бади і барі з горохового тіста. Так, брамани. Готували всілякі наїдки. П'ять чи сім чоловік насмажили величезну кількість чапатів, щедро змазаних гі, очищеним маслом. В овочах, рисі та далі також було багато гі. Весь зварений рис насипали на листки палаші, розкладені на розстелену долі нову тканину. Між купами вареного рису здіймались стосами чапаті. А навколо них були розставлені в усіляких горщиках рагу та супи. 74. Поряд з овочевими стравами були розставлені горщики з йогуртом, молоком, маслянкою, сікаріні, солодким рисом, сметаною та вершками. Пояснення. Під час цієї церемонії, що називається Аннакут, просад звареного рису насипають купою, щоб роздавати. 75. Так проходила церемонія Анакут. Шіма Девендра Пурігу сам і сам підносив все гупало. 76. дай Багато глеків наповнили ароматизованою водою для пиття, і господь Ши Гупал що був голодний багато днів, з'їв усе піднесене йому. 77. Хоча Хочайпал з'їв усі підношення. Завдяки доторку його трансцендентної руки все залишилось таким, як до того. Атеїсти нездатні зрозуміти, як Верховний Богособа, що являє себе в постаті Божества, може з'їдати всі підношення своїх відданих. У Багаватгіті 926. Кришна каже тоям, Тад кажемпушпампаламтоям манагам Якщо мені з любов'ю та відданістю запропонують листок, квітку, плід або воду, я прийму це підношення. Господь є пурна довершений, і тому він їсть все, що підносять йому його віддані. Однак, завдяки доторку його трансцендентної руки, вся їжа залишається такою самою, як була до того змінюється її природа. До того як їжу піднесли Господові, вона була чимось іншим. Але після піднесення вона стає трансцендентною. Господь є пурна, і тому, навіть поївши, він залишається такий самий. Пурна ся, пурна, ада, я, пурна, ева, ваші, їжа піднесена Крішні має таку саму природу, як сам Кришна. Кришна є ав'яя, незнищенний. І так само їжа, яку з'їв Кришна, бувши тотожна з ним, залишається такою самою, як до того. Крім того, Кришна може їсти будь-яким із своїх трансцендентних чуттів. Він може їсти просто глянувши на їжу чи доторкнувшись до неї. Разом з тим не слід думати, що Кришна мусить їсти. Він не відчуває голоду, як звичайна людина, проте він вдає голодного і тому насилі з'їсти скільки завгодно їжі. Осягнути філософський смисл того, як їсть Кришна, можна тільки трансцендентними чуттями. Коли в процесі постійного відданого служіння Господу наші чуття очистяться, ми зможемо збагнути діяння Крішна, його імена, форми, якості, розваги та оточення. Крішно неможливо пізнати грубими матеріальними чуттями, однак, задоволений трансцендентним любовним служінням своїх відданих. Він сам їм себе являє. Бактіра Самрита Сінду, 1, 2, 234. Відданий пізнає Крішну через откровення. Світський вчений не може пізнати Крішну та його розваги силою дослідницької роботи. Для цього треба піднятись до рівня відданості. 78 Iha anubav koj lama deva gosaj, tangro taj go lukanki čudnaj. očima, mada puri Gosami, sami, pobačev, što go pal vse zjiv i vodnočas zališev jižu. Dla vidane gospoda tajemnic ne isnuje. 79. Hekadiner diner u djoge ajče mahotcava koj la go pala prabaveho anje džanila. Прекрасне свято і церемонія встановлення Шігопаладжі були влаштовані за один день. Безперечно, це все здійснено могутністю гопала. Цього не може збагнути ніхто, крім відданого. Пояснення рух свідомості Кришни поширився усім світом за дуже короткий час 5 років. І світських людей це дуже дивує. Однак з милості Господа Шичатані Магапрабу ми можемо зрозуміти, що ласка Крішни силі звершити що завгодно. Навіщо Крішні для цього п'ять років? Він може поширити своє ім'я і славу по всьому світі за п'ять днів, як полум'я пожежі. Ті, хто має віру в Кришну і відданість йому, розуміють, що це все відбувається так дивовижно з ласки Шичатані Магапрабу. Ми просто знаряддя. У запеклій битві на Курукшетрі Арджуна здобув перемогу за 18 днів, просто завдяки тому, що на його боці була милість Крішни. Там, де є Кришна, повелитель усіх містиків, і Арджуна, неперевершений лучник, неодмінно буде багатство, перемога. Надзвичайна могутність і праведність така моя думка. 18, 78. Якщо проповідники нашого руху свідомості Крішни будуть щирими відданими Крішне, він завжди буде з ними. Тому що він дуже милостивий до всіх своїх відданих. Як Арджуна і Кришна здобули перемогу в битві на Курукшетрі, Рух свідомості Кришни неодмінно здобуде перемогу, якщо ми просто залишатимемось щирими відданими Господа і служитимемо Господові згідно з порадою попередників шести госамі та інших відданих Господа. Наротамда Стакур сказав Віддані, що розвивають свідомість Крішни, повинні прагнути завжди залишатись у товаристві відданих. Бакта ваас». їм не слід виходити із товариства чи руху свідомості Кришни. Ми повинні залишатись у цьому товаристві і намагатись служити попередникам, проповідуючи вчення Чайтані Магапрабу і поширюючи його ім'я та славу всім світом. Якщо ми будемо серйозно докладати до того зусилля, залишаючись у цьому товаристві, то ми досягнемо успіху. Матеріальні міркування безсилі допомогти визначити, як це станеться. Але безсумнівно, з милості кришни, так і буде. Мадавендра Пурі підніс Гопалу воду прополоскати рота, а потім дав горіхи бетелю. Після того почалась араті, і всі люди вигукували Джай, джай! Хвала, хвала, гопалу. Для того, щоб Господь міг відпочити, Мадавендра Пурі приніс для Господа нове ліжко і застелив його новим простирадлом. З усіх боків, завісивши ложе солом'яними циновками. Мадавендра Пурі спородив тимчасовий храм. Ложе Господа стояло всередині, а згори його накривав солом'яний матрас. Поклавши Господа на ліжку відпочивати, Мадавендра Пурі зібрав усіх браманів, що готували просад, і сказав їм Тепер всіх від малого до старого щедро нагодуйте. 84. Всі зібрані там люди сіли вшановувати просад, і всіх по черзі нагодували. Першими нагодували браманів та їхніх дружин. Пояснення. За системою Варнашами першими завжди вшановують браманів. Тому на всіляких хорочистостях насамперед рештки їжі Господа підносили Браманам, а вже тоді всім іншим: Кшатріям, Вайшам та Шудрам. Так велося завжди, і в Індії так ведеться навіть донині. Хоча кастові брамани і не мають потрібних якостей. Цей звичай зберігається як елемент приписів системи варнашами 85 Просад їли не лише жителі села Говардан, а й гості з інших сіл. Вони також побачили божество Гопала і покуштували просад. 86. Побачивши силу Мадавендрипурі, всі зібрані там люди дуже дивувались. Вони бачили, як з милості шімадавендрипурі знову відбувалася церемонія Анакута, яку проводили колись за часів Кришни. Пояснення. Колись наприкінці пара юги бриндаванські пастухи налаштувались до церемонії поклоніння цареві Індрі, але, за порадою Кришни, відмовились від свого наміру. Замість того, вони влаштували церемонію поклоніння коровам, Браманам та пагорбу Говардан. Проявивши своє поширення, Кришна тоді проголосив Я є пагорб Говардан. Так він прийняв всі дари і наїдки піднесені пагорбу Говардан. Uším od Bhagavatam 10, 24, 26 и с 31 po 33 virši сказано. sказанá. Patcanta mevada pa ka supanta pa yasa da ya sarva dohašte grīhe tam kalatmana Bhagavata shakradarpaṃ cigam sata prok sam sadva grinanta tadva cha tadha sarvam ya taha ВАЧЕЙ ДВА СВАСТЯЯНАМ ТА ДРАВ'ЯНА ГІРІДВІДЖАН УПА ГРИТТЯ БАРІН САРВАН А ДРІТА ЯВАСАМ ГАВАМ ДО ГОДГАНА НІ ПО РОСКРИТТЯ ГІРІМ Із зерна та пряженого масла, зібраного для яги, приготуйте всілякі ласущі, приготуйте дал, рис, халаву, пакори, пурі та всілякі молочні страви, як оце солодкий рис, солодкі кульки, сандеші, росагули і ладду. Отож, верховний Богособа Кришна порадив пастухам відмовитись від Індра-Ягі і влаштувати Говарда на пуджу, щоб провчити індру, який став дуже пишатись своїм становищем верховного повелителя райських планет. Чесні і прості пастухи, на чолі з Нандою Магараджем, пристали на пропозицію Крішни і зробили все точно так, як він радив. Вони провели церемонію поклоніння Говардану і обійшли пагорб довкола. За вказівкою Господа Кришни Нанда Магараджі пастухи. Запросили вчених браманів і почали поклонятись пагорбу Говардан, декламуючи ведичні гімни і підносячи Говардану просад. Всі жителі Вріндавана зібрались разом, прикрасили своїх корів і нагодували їх травою. Пустивши корів попереду, вони почали обходити пагорб Говардан. 87. Соколо Брамани Пурівайшнева коріла Сабані Йоджіла Усіх браманів, що були присутні на церемонії, Шримада Вендрапурі посвятив у вайшнавську традицію і залучив до різного служіння. Пояснення. У писаннях сказано Шаткарманіпонові про мантра тантра вішарада. Достойний брамана повинен добре вміти виконувати шість обов'язків брамана. До його обов'язків зараховують шість різновидів браманічної діяльності. Патан. Брамана повинен добре знатися на ведичних писаннях. Також він повинен уміти залучити інших до вивчення ведичної літератури. Це називається паатан. Також він повинен добре вміти поклонятись різним божествам і проводити ведичні ритуали. яджан. Вміючи виконувати обов'язки яджана, Брамана, як голова суспільства, проводить усі ведичні ритуали для кшатріїв, вайші та шудр. Це називається яджан, допомога іншим у виконанні обрядів. Останні два обов'язки це Дана і Пратіграга. Брамана приймає всілякі дари Пратіграга від своїх послідовників, тобто від кшатрів, вашій та шудр, але він не залишає всі гроші собі, він залишає собі стільки, скільки потребує, а решту роздає в милостиню іншим дана. Щоб такий достойний Брамана мав право поклонятись божеству, він повинен бути вайшнавом. Отже, становище Вайшнава вище за становище Брамана. На прикладі Пурі видно, що навіть якщо брамана дуже вмілий, він не може стати священником чи слугою вішномурті без посвяти у вайшнаве мантру. Встановивши божество Гопала, Мадавендра Пурі посвятив усіх браманів у вайшнавізм. Після того він доручив браманам різні обов'язки в служінні божеству. Для того, щоб піклуватись про божество, від 4-ї години ранку до 10-ї вечора від Мангала Араті до шаяна араті потрібно принаймні 5-6 браманів. У храмі проводять шість араті, часто підносять божеству їжу і роздають просад. Такий метод поклоніння божеству визначають приписи, що їх встановили попередники. Наша сампрадая належить до учнівської послідовності Мадавендрипурі, що належав до Мадва Сампрадаї. Ми, члени учнівської послідовності Ші Читані Магапрабу, що отримав посвято від Шрі і учня Мадавендрипурі. Тому наша сампрадая має назву Мадва Гоудія Сампрадая. З огляду на це, ми повинні старанно ступати вслід Шрі Мадавендри Пурі і брати до уваги, як він встановлював Божество Гопала на пагорбі Говардан, як він лише за один день влаштував і провів церемонію Анакута і таке інше. Свої божества в Америці і багатьох країнах Європи ми повинні встановлювати так, як встановлював Божество Гопала Шрі Мадавендра Пурі. Усі слуги божеств. Неодмінно повинні бути достойні брамани. І, зокрема, повинні за вайшнавським звичаєм пропонувати якомога більше прасаду і роздавати його відданим, які приходять до храму побачити Господа. 88. Після того, як божество відпочило, під кінець дня його треба розбудити. І одразу запропонувати йому поїсти і попити. Пояснення. Ці підношення називаються Вайкалібга під вечірок. Коли усім краєм розлетіла звістка, що на пагорбі Говардан з'явився господь Гопал. З усіх навколишніх сіл стали приходити люди, щоб подивитись на божество. Всі села одне по одному з радістю прохали Мадавендру Пурі визначити їм один день для того, щоб провести церемонію Анакута. Так, якийсь час, церемонію Анакута проводили день у день. Шрі Пурі цілий день не їв, але ввечері, поклавши божество спати, з'їв одну молочну страву. Наступного ранку служіння божеству почалося знову. До божества прийшли жителі одного села, принісши всіляке збіжжя. 93. Анна гріта дади дугда, граме джата Гопалера, го палера агелоука аніядарідо. Селяни принесли божеству гопала все зерно, гі, йогурт і молоко, яке було в їхньому селі. Пояснення. Анна Гріта дадгі і Дугда – Це збіжжя, очищене масло, йогурт і молоко. Це основа всієї їжі. Овочі та фрукти відіграють допоміжну роль, із зерна овочів очищеного масла, молока та йогурту можна приготувати сотні і тисячі страв. Їжа, яку пропонували Гопалу під час церемонії Анакута, була зготована тільки з цих продуктів, тільки демонічних людей вабить до іншої їжі, про яку ми тут навіть не згадуватимемо. Ми повинні зрозуміти, що для поживного харчування нам потрібно тільки зерно, очищене масло, йогурт і молоко. Нічого іншого божеству пропонувати не можна. Вайшнав, досконала людина, не вживає нічого такого, що не запропоновано божеству. Люди часто обурюються продовольчою політикою держави, але з ведичних писань можна зрозуміти, що всі проблеми з продовольством будуть вирішені, якщо буде достатня кількість корів та зерна. Тому Багавадгіта радить ващам, людям, що живуть з сільського господарства і торгівлі, вирощувати зерно і піклуватись про корів. Корови найважливіші тварини, тому що вони дають дивовижну їжу молоко, з якого можна готувати очищене масло і йогурт. Досконалість людської культури полягає в розвитку свідомості Крішни, один із елементів якої становить поклоніння божеству. Божеству підносять страви з овочів, збіжжя, молока, пряженого масла та йогурту, а тоді роздають їх. В цьому також можна помітити різницю між сходом і заходом. Люди, що приходили подивитись на божество Гопала, позносили всілякі страви, щоб запропонувати божеству. Вони позносили всі продукти, які в них були, і до божества йшли не тільки прийняти просад, а й роздавати його іншим. Рух свідомості Крішни всіляко підтримує цей звичай готувати різні страви, підносити їх божеству і роздавати всім людям. Цю традицію треба поширити всім світом, щоб покласти край гріховним звичкам у їді та іншим манерам, що пасують тільки демонам. За демонічною цивілізацією в світі ніколи не буде миру. Їжа це найперша потреба в людському суспільстві, і тому ті, хто вирішує справи виробництва і поширення їжі, Повинні скористатися з повчального прикладу Мадавендрипурі і влаштовувати церемонії Аннакута. Коли люди почнуть харчуватися тільки запропонованим божеству просадом, усі демони перетворяться на вайшнавів. Коли народ матиме свідомість Крішни, то його уряд природно також матиме свідомість Крішни. Людина в свідомості Крішни завжди широкоглядна і всім бажає добра. Коли такі люди очолять уряд. Народ обов'язково житиме без гріха. Вже ніхто не буде демоном і не турбуватиме інших. Ось тоді, і тільки тоді, у суспільстві може запанувати мир. 94. Пурвадин прая віпракоріларандан. Тайте аннакута гопал коріла боджан. Наступного дня провели майже таку саму церемонію Анакута, як і попереднього. Усі брамани готували а Гопал приймав їжу. Ідеальне місце для практики свідомості Крішни це в Раджабумі або або Вріндаван, де людей природно вабить любити Кришну, а Кришну природно вабить любити їх. Пояснення. У Багаватгіті 4.11 сказано. Верховний Господь Кришна і його відданий співпрацюють і завжди відповідають одне одному взаємністю. Чим щиріше відданий любить Кришну, тим більшою взаємністю йому відповідає Кришна. Тому відданий на дуже високому рівні може навіть розмовляти з Крішною віч навіч Кришна підтверджує підтверджується в Багавадгіті 10.10. Тим, хто повсякчас служить мені з любов'ю і відданістю, я даю розуміння, за допомогою якого вони можуть прийти до мене. Справжнє призначення людського життя полягає в тому, щоб пізнати Крішну і повернутись додому до Верховного Бога. Той, хто щиро служить Господу з любов'ю та вірою. Може розмовляти з Крішною і отримувати від нього вказівки, що дадуть змогу швидко зробити це. Нині багато вчених людей виступають на захист релігії і мають якесь уявлення про верховного Бога особу. Але релігія без практичного досвіду, спілкування з Верховним Богом особою, це навіть не релігія. Шімат Бхагавата називається одним з різновидів обману. Релігія це виконання наказів Крішни, верховного Бога особи. Якщо людина не гідна говорити з ним і брати від нього настанови, як вона зрозуміє релігійні засади? Тому без свідомості Крішни розмови про релігію чи релігійний досвід це просто марнування часу. 96 Побачити божество Гопала приходили цілі юрми людей з різних сіл, і всі вони досити наїдались мага просаду. Коли вони бачили чудовий образ Господа Гопала, весь їхній смуток і страждання зникали. Про появу Гопала довідались в усіх селах довкола в Раджабумідана. І жителі цих сіл приходили подивитись на нього. День за днем, усі вони проводили церемонію Анакута. Про появу Гопала дізнались не лише в сусідніх селах, а і в інших провінціях. Тому люди стікались звідусіль, приносячи з собою найрізноманітніші дари. Жителі матхури, великі багатії також приносили всілякі дари і з відданістю підносили їх божеству. Вони приносили в дар золото, срібло, одяг, парфуми та їжу. Достаток Гопала збільшувався з дня на день. Багатий кшатрія царського роду спородив храм. Хтось зробив посуд готувати їжу, а хтось обгородив храм муром. 102. Екаєка в раджабасі, екаєка габіліла, сахасраса габі, гопалера рахайлом. Кожна сім'я на терені в Раджагумі пожертвувала по одній корові. Так Гопал став володарем тисяч корів. Пояснення Ось як слід встановлювати божество, будувати храм і збільшувати храмові володіння. Кожен повинен палати бажанням зробити свій внесок у будівництво храму для божества, і кожен повинен також давати свою частку їжі для роздачі просаду. Відані повинні проповідувати благовість віданого служіння і залучати людей до практичного служіння божеству. До такої діяльності можна схиляти і багатих людей. Так, Усі розвинуть схильність до духовної діяльності, і все суспільство прийме свідомість Крішни. Бажання задовольняти матеріальні чуття зменшиться само собою, і чуття очистяться настільки, що дадуть змогу виконувати бакті від анеслужіння Господові. Грішікена Грішікеша Сейванам Бактіру. Служіння Господові поступово очищує чуття. Використання очищених чуттів у служінні Господу Грішікеші називається бакті. Коли схована в серці схильність до Бахті пробудилась, людина може пізнати Верховного Бога особу таким, як він є. Бхагаватгіта 1855 Ось шлях, який дасть людству шанс пробудити свідомість Кришни. Так люди зможуть досягнути досконалості в усьому. 103 за якийсь час із Бенгалії прийшли два брамана-зреченики. Пурі, якому вони дуже припали до серця, затримав їх у гріндавані і оточив усіма вигодами. З часом Мадавендра Пурі дав їм посвяту і доручив їм щоденно слугувати Господу. Служіння було безперервним. І поклоніння божеству стало дуже розкішним. Це дуже тішило Мдавендру Пурі. Пояснення. Шість Госвамі та їхні послідовники заснували багато храмів, як оце храм Говінди, Гопіната, Маданмогана, Рададамодари, Шемасундари, рамана і Гукулананди. Виконувати Севапуджу, поклоніння божествам у цих храмах було доручено учням Госвамі. Ці учні зовсім не були родичами перших Госвамі. Усі Гусамі жили зречениками, а джіва Гусамі, зокрема, був брамачарій все своє життя. Нині сиваїти титулують себе Гусамі на тій тільки підставі, що служать божеству як сиваїти. Сиваїти успадкували своє заняття, але тепер проголошують себе власниками і храмів, а деякі з них ще й продають майно божеств, наче воно належить їм самим. Однак спочатку храми сиваїтам не належали. 105. У храмі розкішно поклонялись божеству протягом двох років. Аж якось одного дня мадавендріпурі приснився сон. 106. Мадавендра мадавендрапурі побачив Гопала. І Гопал сказав йому Жар мого тіла так і не спав. Будь ласка, принеси мені сандалового дерева з Малайської провінції. І намасти пастою з нього моє тіло, щоб охолодити його. Пояснення. Божество Гопала залишалося у землі в джунглях багато років. І хоча його встановили і омили тисячами глеків води, йому далі було дуже гаряче. Тому він попрохав Мадавендрупурі принести з провінції Малая сандалового дерева. Сандал, який вирощують у Малаї, дуже славиться. Ця провінція лежить у західній гаті, а Гору Нілагірі іноді називають горою Малая. Слово Малаяджа позначають сандал, вирощений в провінції Малая. Іноді Малаєю називають також сучас Малайзію. Раніше в цій країні також вирощували сандал, але нині вирішили, що їм вигідно вирощувати каучукові дерева. Хоча колись у Малайзії була поширена ведична культура, нині всі малайзійці мусульмани. Нині в Малайзії, Яві та Індонезії ведична культура втрачена. 107. Малая джаана джананіла чала гайте ання на гету мічало готаріте Принеси сандалову пасту з джаганатпурі. Будь ласка, іди чим швидше. Ніхто, крім тебе, на це не здатний. Тому йти мусиш ти. 108. Побачивши такий сон, щасливий мадавендра Пурі Госамі поринув в екстаз любові до Верховного Бога. Виконуючи наказ Господа, він вирушив на схід до Бенгалії. Перш іти, Мадавендра Мадавендрапурі влаштував все потрібне, щоб поклоніння божеству відбувалося регулярно і доручив різним людям різноманітні обов'язки. Тоді, за розпорядженням Гопала, він вирушив до Бенгалії. Коли Мадавендрапурі прийшов до оселі Адвайте Ачарії в Шантіпурі, Ачар'я був дуже радий побачити екстатичну любов до Верховного Бога, яку проявляв Мадавендрапурі. Адвайта Ачар'я благав Мадавендру Пурі дати йому посвяту. Мадавендра Пурі дав йому посвяту і вирушив до Південної Індії. Пояснення. Щодо цього, Шила Сіданта Сарасваті також відзначає, що Адвайта Ачар'я отримав посвяту від Мадавендри Пурі, що був саннясі в учнівській послідовності Мадвасампрадаї. За словами Шейчатані Магапрабу, Якщо хтось добре розуміється на науці про Кришну, то Брамана він, санясі чи Шудра він може бути гуру. Мад'я, Це твердження засвідчив Шрі Пурі. За вказівками панчаратри давати посвяту може тільки Брамана господар. Більше ніхто. Коли людина отримала посвяту, визнають, що вона стала браманом. Не отримавши посвяти від істинного брамана, стати браманом неможливо. Іншими словами, браманом людину може зробити тільки інший брамана, грігаста браман, діючи за приписами системи Варнаша Мадарми, здатний своєю чесною працею добути все потрібне для поклоніння Господу вішну. Насправді, люди просять посвяту в таких браманів господарів для того, щоб Досягнути успіху в системі Варнашами або щоб звільнитися від матеріальних бажань. Тому духовний вчитель у гріхаста Ашамі повинен бути строгим Вайшнавом, духовний вчитель на ступені Сан'яси не має багато можливостей проводити арчану, тобто поклонятись божествам. Але коли людина приймає духовного вчителя спосеред трансцендентних Сан'ясі, принцип поклоніння божествам аж ніяк не залишається забутим. Щоб довести до всіх цей висновок, шитання Магапрабу висловив свою думку в цьому вірші Кіба віпра, кіба нясі. Це свідчить про те, що Господь розумів слабкість суспільного устрою, в якому духовним вчителем може виступати лише гріхаста браман. Ши читання Магапрабу вказав, що немає значення, чи духовний вчитель Крихаста, сімейний чоловік, санясі, чи навіть шудра. Духовний вчитель повинен просто знатись на суті шастр. Він повинен розуміти. Верховного Бога особу. Тільки тоді можна ставати духовним вчителем. Дікша це насправді посвята учня в трансцендентне знання, завдяки якому він звільняється від усієї матеріальної скверни. 112. Діставшись південної Індії, Шій Мадавендрапурі відвідав Ремуну, де стоїть гопінат. Побачивши красу цього божества, Мадавендрапурі не міг стримати захвату. Мадавендра Пурі почав танцювати і співати в храмовому залі, з якого зазвичай дивляться на божество. Після того він сів і почав розпитувати Брамана, які страви вони пропонують божеству. Побачивши вишуканість храмового поклоніння, Мадавендра Пурі зробив логічний висновок, що божеству пропонують тільки найліпші страви. Мадавендра Пурі подумав Ануж, розпитаю священника, які страви пропонують гупінаці. А тоді в себе на кухні ми готуватимемо такі самі страви для шрігопала. Коли Мадавендра Пурі став розпитувати про це Брамана, той докладно пояснив, які страви пропонують божеству Гопінати. Браман Священик сказав: Увечері божеству пропонуватимуть солодкий рис у 12 глиняних горщиках. Цей рис смачний, як нектар Амріта, і тому його називають Амріта Кейлі. Цей солодкий рис славиться на весь світ, як гопінат кфір. Більше ніде в світі не пропонують такого рису. Поки Мадавендрапурі розмовляв з браманом священником, солодкий рис поставили перед Божеством, щоб запропонувати йому. Коли Мадавендрапурі почув про це, в нього зринула одна думка: якби без мого прохання мені дали трохи солодкого рису, я міг би його скуштувати. І потім готувати такий самий для мого Господа копала. Відчувши бажання скуштувати солодкого рису, Мадавендра Пурі дуже засоромився і відразу ж почав думати про Господа вішну. Поки він зосереджувався на Господі вішну, підношення закінчилось і почалась церемонія Араті. Коли Араті закінчилась, Мадавендра Пурі поклонився божеству і вийшов з храму. Він більше нічого нікому не казав. Шріма Пурі уникав старцювати. Він був цілковито неприв'язаний і байдужий до матеріальних речей. Якщо без його прохання хтось давав йому їсти, він їв, а інакше просто постив. Анаячета в ріктіпурі. Анаячета без прохання. Пояснення. Це рівень Парамахамси. найвищий рівень Санясі. Санясі, щоб здобути собі їжу. Має право жебрати від дому до дому, але Парамахамса, що став на засади аячі та врітті або аджагара Врітті ні в кого їжі не прохає. Якщо хтось добровільно пропонує йому їжу, він їсть. Аячі та врітті означає звичка уникати прохати про щось. А Аджагара Врітті – це поведінка того, хто скидається на пітона, велику змію, що не докладає зусиль, щоб добути собі їжу, а чекає, поки їжа прийде сама їй до рота. Іншими словами, Парамахамса цілковито присвячує себе служінню Господові, не дбаючи навіть про їжу чи сон. Про шістьох госамі сказано: Нідрагара вігаракади виджитао. На рівні Парамахамси людина перемагає бажання спати, їсти і задовольняти чуття. Парамахамса завжди залишається смиренним, скромним, мандрівним монахом, що день і ніч служить Господу. Мадавендрапурі досягнув такого рівня Парамахамси. 124 Премамріте тріптакшуда Тришна нагібарек хіра і тягойтаге манепараде. Парамахамса, як оце Мадавендра Пурі, завжди задоволений любовним служінням Господові. Матеріальний голод і спрага не можуть стати на заваді його діяльності. Коли Мадавендрі Пурі захотілось скуштувати піднесеного божеству Солодкого рису, він вирішив, що вчинив образу, бо побажав з'їсти те, що саме пропонували божеству. Пояснення. Коли їжу, яку пропонують божеству, несуть із кухні до вівтаря, її радять накривати, тоді інші її не побачать. Той, хто не навчився дотримуватись високих засад відданого служіння, може забажати цю їжу, а це образа. Тому треба подбати, щоб ніхто не міг цю їжу навіть побачити. Однак, коли її принесено перед божеством, покрив треба зняти. Побачивши перед Божеством солодкий рис із знятим покривом, Мадавендрапурі забажав трішки скуштувати його, щоб потім такий самий приготувати для свого гопала. Однак Мадавендрапурій був такий строгий до себе, що розцінив це як образу перед Божеством. Через це він, нічого нікому не сказавши, вийшов із храму. Тому Парамахамсу називають «Віджіта Шад Гуна. Він повинен приборкувати шість матеріальних якостей: каму, кродгу, лобгу. Могу, Мацарю та Кшудатрішну. Хіть, жадність, гнів, ілюзію, заздрість і голод зі справою. 125. Мадавендра Пурі пішов із храму і сів на базарному майдані, де нікого не було. Сівши там, він почав повторювати святі імена. Тим часом священик у храмі поклав божество спати. Пояснення. До їди і сну Мадавендра Пурі був байдужий. Але його інтерес до повторення магамантри був такий гострий, наче він був не Парамахамса, а той, хто ще тільки прагне стати трансценденталістом. Це означає, що навіть на рівні Парамахамси не можна припиняти повторювати святі імена. Гаріда Стакур і всі Госамі повторювали визначену кількість кіл на Вервиці. З цього випливає, що повторювати на Вервиці святі імена дуже важливо для кожного, навіть якщо хтось уже став Парамахамсою. Повторювати святі імена можна всюди, і в храмі, і поза храмом. Мадавендра Пурі сів повторювати мантру на безлюдному ринку. Шиніо Сачар'я в своїх молитвах до Госамі каже: Нама гана натибгі. Відданий Парамахамса повсякчасно повторює святі імена і виконує любовне служіння Господові. Повторення святих імен Господа невідмінне від служіння йому. Як сказано в Шимат Бхагаватам 7.5.23, є дев'ять різновидів відданого служіння. Слухати Шаванам, повторювати Кіртонам, пам'ятати Вішну Хсмаранам, служити Падасеванам, поклонятись Божеству Арчанам, молитись Ванданам, виконувати накази Дасям, служити Господові в дружніх стосунках Сакям і все присвячувати Господові Атманіведанам. Хоча кожен із цих методів здається чимось окремим, коли відданий перебуває на абсолютному рівні, він бачить, що вони між собою невідмінні. Тоді слухання про Господа тотожне оспівуванню Господа, а пам'ятування то – тотожне оспівуванню та слуханню. Віданому належить взятись до всіх дев'яти методів віданого служіння. Але якщо віданий належно практикуватиме хоча б один із цих методів, він все одно може досягти найвищого рівня парамахамси і повернутись додому до верховного Бога. 126. Закінчивши свої щоденні обов'язки, священник ліг спати. У вісні до нього прийшло божество гіната, і сказало: Священнику, будь ласка, встань, і відкрий двері до вівтаря, я залишив один горщик солодкого рису для санясі Пурі. Цей горщик солодкого рису стоїть під полою моїх шат. Ти не помітив його через мої витівки. На порожньому базарному майдані сидить санясі на ім'я Мадавендрапурі. Будь ласка, візьми цей горщик солодкого рису, схований біля мене, і віднеси йому. Прокинувшись, священик підхопився з ліжка і вирішив омитись, перш як заходити до кімнати божеств. Омившись, він відкрив храмові двері. За вказівками божества священик знайшов під полою його шат, горщик солодкого рису. Він забрав горщик, помив місце, де той стояв, і вийшов з храму. Зачинивши двері храму, він пішов з горщиком Солодкого рису до селища. Шукаючи Мадавендрупурі, він гукав його перед кожним прилавком. Тримаючи горщик солодкого рису, священник гукав Нехай той, кого звати Мадавендрапурі, прийде і забере цей горщик. Для тебе Гопінат, вкрав цей горщик солодкого рису. Пояснення. Тут розкрито різницю між істинною, абсолютною і відносною. Господь гопінат відкрито проголошує, що він злодій. Він украв горщик Солодкого рису і не приховував це, тому що його крадіжка була джерелом великого трансцендентного блаженства. У матеріальному світі крадіжка підлягає карі, але в духовному світі Господнє злодійство це джерело трансцендентного блаженства. Світські негідники, що не можуть збагнути абсолютної природи богоособи, іноді звинувачують Господа Шейкришну в аморальності, але не знають, що його на перший погляд. А моральні дії, яких він не приховує, дарують відданим радість. Не розуміючи трансцендентної поведінки Верховного Бога особи, ці негідники намагаються очорнити Господа і таким чином одразу потрапляють до розряду лиходіїв, негідників, найнеціших із людей, демонів та тих, чиє знання вкрала ілюзорна енергія. Кришна пояснює в Багавадгіті 7:15. «Намам Намамдушкритіном нарадама» Майя асурам бхава Лиходії, що занурені в цілковите невігластво, найнеціші з поміж людей ті, чиє знання вкрала ілюзія і ті, кому властива безбожна природа демонів не віддаються мені. Матеріалістичні негідники неспроможні збагнути, що будь-яка дія Кришне має абсолютну природу і тому є з усіх поглядів. Блам. Цю якість Господа пояснено в Шимат Багатом 10.33.29. Якісь дії великої могутньої особи на звичайний погляд можуть здаватись розбіжними з моральними вимогами? Але насправді такими не є. Наприклад, сонце витягує воду з земної поверхні, але бере її не тільки з моря, воно витягує її також з відразливих каналізаційних збірників, де збирається сеча та інші нечистоти. Витягуючи таку воду, сонце не забруднюється. Навпаки, воно очищує брудне місце. Якщо віданий звертається до Верховного Бога особи з аморальною чи негідною метою, він все одно очищується, Господь від того не забруднюється. У Шімат Багаватам. Сказано, що навіть якщо людина звертається до Верховного Господа з почуттями хіті, гніву. Чи страху, камам, кродгам, бгаям вона очищується. Гопі були юні дівчата, і Кришна їх приваблював як прекрасний юнак. На поверховий погляд вони звертались до Господа через хіть. Господь опівночі танцював з ними. І з світського погляду, це здається аморальним. Бо одружена чи неодружена молода дівчина не повинна йти з дому, щоб розважатися і танцювати з молодим хлопцем. Хоча, на світський погляд, дії гопі аморальні, їх вважають за найвищу форму поклоніння, тому що з цими хтивими бажаннями гопі пішли глухою ночі не до кого, а до Господа Крішни. Але невіддані цих речей збагнути нездатні. Крішну треба зрозуміти таким, яким він є насправді тато -тат тага. Треба тверезу. Поміркувати і задати собі логічне запитання якщо людина очищується, просто повторюючи святе ім'я Кришни, як може бути аморальним сам Кришна? На жаль, за лідерів освіти визнають невігласів матеріалістів, їм дають високі посади, щоб вони навчали людський загал засад безбожжя. Це описано в 7.5.31. Бхагаватам Андгаєта 75. Андайрупанія Маана сліпі намагаються вести сліпих. Такі негідники через нерозвиненість своїх понять не можуть зрозуміти розваг Крішни з Гопі. Отже, звичайним людям цих розваг не слід обговорювати. Невідданим не слід обговорювати навіть те, як він украв для свого відданого солодкий рис. Невіданим небезпечно про це навіть думати. Крішна найчистіше із чистих, але матеріалісти. Думаючи про ігри Кришни, сприймають їх як щось аморальне і тому забруднюються самі. Тому ще й читання Магапрабу ніколи не обговорював стосунки Крішни та Гопі на людях. Ці стосунки він обговорював лише з трьома довіреними друзями. Він ніколи не обговорював раса Лілу при Вселюдно, як це роблять наймані чітці, дарма що вони не розуміють ні Крішни, ні якостей слухачів. Натомість шітання магапрабу заохочував при вселюдне оспівування святого імені в якнайширших масштабах і скільки завгодно часу. 134. Священник гукав далі. якого звуть мадавендра пурі. Будь ласка, прийди і візьми цей горщик солодкого рису. З великою радістю насолоджуйся цим просадом ти найщасливіша особа в цих трьох світах. Пояснення. Ось приклад особи, який аморальний вчинок Гопіната приніс щастя. Коли Гопінат краде щось для свого відданого, цей відданий стає найщасливішим у трьох світах. Отже, навіть злочинні дії Господа приносять відданому щастя. Як матеріалістичному негіднику зрозуміти ігри Крішни і визначити його моральність чи аморальність? Крішна це абсолютна істина, і тому для нас не існує такого матеріального поділу. Як поділ на моральне і аморальне. Все, що Він робить добро, таке істинне значення слів, Бог це добро. Він добро за будь-яких обставин, тому що він трансцендентний і непідвладний законам матеріального світу. Тому збагнути Крішну можуть тільки ті, хто живе вже в духовному світі. Це підтверджено в Багавадгіті 14.26. Бичарена, насивате, сагунан яйтан, брама буя Той, хто повністю присвятив себе відданому служінню і не відходить від нього за жодних обставин, відразу підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня Брамана. Той, хто виконує безкорисливе віддане Служіння Господові. Вже перебуває в духовному світі. Брама буяє калпати. Його діяльність і взаємини з Крішною за будь-яких обставин трансцендентні і тому незбагненні для світських моралістів. Тому таку діяльність ліпше не обговорювати серед світських людей. Їм ліпше дати магамантру Гарі Кришна, щоб вони поступово очистились і наблизились до розуміння трансцендентної діяльності Кришни. 135 Почувши цей заклик, Пурі вийшов і назвав своє ім'я. Тоді священник дав йому горщик солодкого рису і поклонився, простягшись долі. Пояснення. Брамана ні перед ким не має простягатись у поклоні, тому що Брамана вважають членом найвищої касти. Однак, коли браман бачить відданого, він простягається в дандаваті. Браман священник не запитував у Пурі чи той Брамана, але коли побачив, що Пурі такий щирий відданий. Що Крішна для нього навіть краде, він відразу усвідомив рівень цього святого. Як казавши читання Магапрабу, Мадия 8.128. Якби браман священник був звичайний браман, гопінат не розмовляв би з ним у вісні. З того, що божество розмовляло у вісні із мадавендрою пурі. І з цим браманою священиком випливає, що вони були по суті на одному рівні. Однак Мадавендра Пурі був старший вайшнав в санясі і тому священик одразу простерся перед ним у поклоні. 136. Коли Шри Пурі почув про все, що сталося з цим горщиком солодкого рису, він поринув в екстаз любові до Кришни. Побачивши ознаки екстатичної любові, які проявляв Шіла Мадавендра Пурі, священик був вражений. Він зрозумів, чому Крішна був такий вдячний Мадавендрі Пурі, і побачив, що вчинок Крішни був цілком виправданий. Пояснення. Відданий може повністю підкорити Крішну собі. Це пояснено в Шімат Багаватам 10.14.3 Аджіта, стріло стрілоокям. Крішну не може підкорити ніхто і ніколи, але відданий підкорює його відданим служінням. Як сказано в Самхіті 5:33 мадулабакто Крішну не збагнути, просто читаючи ведичну літературу. Хоча вся ведична література призначена привести до розуміння Крішни. Зрозуміти Крішну не вдасться, якщо його не полюбити. Тому одночасно із вивченням ведичної літератури саддяя треба з відданістю поклонятись божеству. Арчанавіді. Сукупно ці два методи поглиблять трансцендентне розуміння відданого служіння Шаванаді Шудда чітте Читте удой. Читання Черетамріта Маддя 107. Любов до верховного Бога дрімає в серці кожного. І якщо людина просто вдається до визначеного методу відданого служіння. Ця любов пробуджується. Але недалекі матеріалістичні люди, що просто читають про Кришну, помилково вважають його вчинки аморальними чи злочинними. Священник поклонився Мадавендрі Пурі і повернувся до храму. Тоді Мадавендра Пурі в екстазі з'їв солодкий рис, який йому подарував Крішна. Після того Мадавендра Пурі помив горщик і розбив його на шматки. Усі ці шматки він зав'язав у вузол на своїй накидці і дбайливо їх зберігав. Мадавендра Пурі щодня з'їдав по уламку цього горщика, поринаючи після цього в екстаз. Це дивовижна історія. Розбивши горщик і зав'язавши уламки собі в одяг, Мадавендра Пурі замислився Господь дав мені горщик Солодкого рису, і завтра, вранці, коли люди про це довідуються. Навколо мене збереться великий натовп. Подумавши так, Пурі на місці поклонився гопінаці і ще до світанку пішов з ремони. Поступово долаючи шлях мадавендрапурі, нарешті дістався Джаганат Пурі, який ще називають Нілачала. Там він побачив Господа Джаганату і від того поринув у любовний екстаз. Охоплений екстазом любові до верховного Бога. Мадавендра Пурі то вставав, то падав на землю, він то сміявся, то танцював, то співав. Так він насолоджувався трансцендентним блаженством, споглядаючи божество Джаганати. Коли Мадавендра Пурі прийшов до Джаганат Пурі, люди вже знали про його трансцендентну славу. Тому до нього приходили цілі юрби людей і з великою відданістю всіляко виказували йому шану слава приходить до людини з волі провидіння. Навіть якщо людина її не хоче. Воістину, трансцендентна слава розходиться всім світом. 147. Мадавендра Пурі боявся слави пратішти. І тому втік із Римуни. Але слава, яку дає любов до Верховного Бога, така велика, що йде за відданим, немов на зерці. Пояснення майже всі зумовлені душі в матеріальному світі заздрять іншим. Зазвичай заздрісні люди налаштовані проти того, хто без зусиль заживає слави, така природа заздрісних людей. Отже, коли відданий своєю діяльністю здобуває славу серед людей, багато хто починає йому заздрити. Це цілком природно. Коли хтось розвинув смирення і не бажає слави, зазвичай люди відзначають його смирення і тому всіляко виказують йому шану. Насправді вайшнав не прагне слави чи великої шани. Мадавендра Пурі, цар серед вайшнавів, був дуже славетний, але прагнув уникнути уваги широкого загалу. Він прагнув приховати те, що він був великий відданий Господа, але коли люди бачили екстаз любові до верховного Бога, який його переповнював, вони природно віддавали йому шану. Насправді, Мадавендра Пурі був достойний найгучнішої слави, тому що він був найдовіреніший відданий Господа. Іноді сагаджії видають себе за людей, вільних від бажання шани пратішти для того, щоб зажити слави смиренних, але їм не вдається досягнути рівня славетних вайшнавів. 148. Мадавендра Пурі хотів було піти з Пурі через те, що його вшановували як великого відданого. Однак це могло б перешкодити його завданню зібрати сандал для божества гопала. Шима -да Пурі розповів усім слугам Господа Джаганати і всім великим відданим в храмі історію появи Гопала. Коли віддані в Джаганат Пурі почули, що божество Гопала хоче сандал, всі вони з великою радістю постарались зібрати цей сандал. Ті, хто мав знайомство серед урядовців, зустрілися з ними і попрохали видати їм із урядових запасів камфори та сандалу Пояснення. Можна зрозуміти, що. Малаяджа чандан сандалову пасту використовували для божества джаганатхи камфуру використовували під час аратріки, сандалом намащували його тіло. Обидва товари були під особливим контролем уряду, і тому віддані мали зустрічатися з урядовими службовцями. Повідомивши їм усі подробиці, віддані отримали дозвіл винести сандал та камфуру за межі Джаганатпурі. 152 Мадавендрі Пурі дали одного брамана і одного слугу, щоб нести сандал. Також його забезпечили коштами на всі дорожні витрати. Щоб Мадавендра Пурі міг пройти дорогою через митниці, в руки йому дали потрібні папери з дозволом від урядових чиновників. Так, Мадавендра Пурі вирушив з вантажем сандалу до вріндавани. За кілька днів він дістався з селища Римуна і прийшов до храму Гопінат. Коли Мадавендрапурі прийшов до храму Гупінати, він багато разів шанобливо поклонився лотосовим стопам Господа. В любовному екстазі він почав танцювати і співати і не міг зупинитись. Коли священник Гупіната знову побачив Мадавендру Пурі, він всіляко вшанував його і нагодував просадом, давши солодкий рис від Гопіната. Тої ночі Пурі ліг спати в храмі, і під ранок побачив один сон. Мадавендріпурі приснився гопал, що прийшов до нього і сказав Гей, Мадавендріпурі, я вже отримав весь сандал і камфору. Тепер просто перетри сандал із камфорою і щодня намащуй цю пасту на тіло гопіната, поки вона закінчиться. Між моїм тілом і тілом гопіната немає різниці. Ці два тіла суть одне. Тому, якщо ти будеш мастити сандалом тіло гопіната, ти природно маститимеш і моє тіло. Так, жар мого тіла вщухне. Пояснення. Гопал був у Вріндавані, що лежав дуже далеко від ремуни. У ті дні дорогою до Вріндавана доводилось проходити через області, якими правили мусульмани, і ті іноді завдавали подорожнім клопоту. Взявши до уваги, яких труднощів доведеться зазнати його відданому, Господь Гопал, найбільший доброзичливець своїх відданих, наказав Мадевендрі Пурі намастити сандалову пасту на тіло гопіната, що невідмінне від тіла Гопала. Так Господь позбавив медавендру пурі турбот і труднощів 161 Ти не повинен вагатись. Зроби те, що я наказую. Вір мені, і просто робити те, що треба. Давши ці настанови, Гопал зник, і шіла Мадавендра Пурі прокинувся. Він відразу ж покликав всіх слуг гопіната, і вони прийшли до нього. Мадавендра Пурі сказав Цією камфорою і сандаловою пастою, що я ніс для Гопала в Ріндаван, намащуйте тіло гопіната. Робіть це регулярно щодня. Якщо ви намастите сандаловою пастою тіло гопіната, Гопал також відчує прохолоду. Врешті-решт, Верховний богособа цілковито незалежний, його наказ всемогутній. Слуги Гопіната зраділи, почувши, що вся сандалова паста піде на те, щоб мастити влітку тіло гопіната. Мадавендрапурі сказав ці два помічники будуть щодня розтирати сандал, а ви дайте їм в допомогу ще двох. Я оплачуватиму їхню роботу. Так, Гопінаджі щодня отримував натерту сандалову пасту. Слуги Гопіната були цим дуже задоволені. Таким чином, сандалову пасту намащували на тіло Гопіната, поки весь запас не закінчився. Пурі залишався в храмі весь той час 169. Наприкінці літа Пурі повернувся до Пурі і з великою насолодою залишився там на весь час Чатурмасі. Пояснення. Період Чатурмасі починається в місяці Ашад, червень липень у День Екадаші за назвою Шаяна Екадаші під час двох тижнів прибутного місяця. Закінчується цей період в місяць картіка жовтень листопад на день Екадаші за назвою Уттана Екадаші під час двох тижнів прибутного місяця. Цей чотирьохмісячний період називають чотирмасі. Деякі вайшнави також дотримуються його від дня повного місяця в Ашад до дня повного місяця в картіку. Це також проміжок у чотири місяці. Цей період, що його рахують за місячним календарем, називається чатурмася, але дехто дотримується чатурмасі за сонячними місяцями від Шравани до картіки. Весь цей проміжок чи за місяцем, чи за сонцем, припадає на сезон дощів. Чатурмасію повинні тримати всі верстви населення. Немає значення, належить людина до Гріхас чи до Санясі. Тримати чатурмасію повинні всі ашами. Справжня мета, яка лежить в основі складених під час цих місяців обітниць, зменшити обсяг чуттєвих насолод. Це не дуже важко. В місяць Шравана треба не їсти шпинат, у місяць бгадра не пити йогурту, в місяць ашвін не пити молока. Під час місяця картик не слід їсти риби чи інших невегетаріанських продуктів, невегетаріанське харчування означає риба та м'ясо. Разом з тим, до невегетаріанських продуктів зараховують масурдал і ураддал. Ці два дали містять велику кількість білка, а багато на білок їжу вважають не вегетаріанською. Загалом під час чотирьох місяців чотирмасі треба утримуватись від усієї їжі, призначеної для чуттєвого задоволення. 170 ший читання Магапрабу особисто підносив хвалу, схожим на нектар якостям мадевендрипурі. І, розповідаючи це все відданим, він сам насолоджувався. Господь ще читання Магапрабу попрохав Прабу розсудити, чи є в світі хтось, кому пощастило більше, як Мадавендрі Мадавендріпурі. Шичатання Магапрабу сказав «Мадавендрі Пурі так пощастило, що Кришна сам з'явився перед ним, буцімто для того, щоб принести молоко. Тричі Господь давав Мадавендрі Пурі накази, приходячи до нього у вісні. Зобов'язаний Мадавендрі Пурі за його любовні почуття. Господь Кришна сам з'явився як божество Гопала і, прийнявши служіння Мадавендри Пурі, звільнив увесь світ. Задля Мадавендри Пурі Господь Гопінат вкрав горщик солодкого рису, тому його стали називати кір чор, злодій, що вкрав солодкий рис. Мадавендра Пурі намастив сандалову пасту на тіло гопіната і був переповнений любов'ю до верховного Бога. І ти з вантажем сандалу і камфори через ті області в Індії. В яких правили мусульмани, було дуже важко. Отож Мадавендра Пурі міг потрапити в біду, і про це знало божество Гопала. Господь дуже милостивий і прив'язаний до своїх відданих. Тому він спонукав намастити сандаловою пастою гопіната, і таким чином труд Мадавендри Пурі увінчався успіхом. Читання Магапрабу попросив Нітянанду Прабу оцінити рівень палкої любові Мадавендрипурі. Усі прояви його любові незвичайні, сказав читання Магапрабу. Уістину коли людина чує про його діяння, її охоплює подив. Пояснення. Коли жива істота відчуває духовну розлуку з Крішною, Рагу, вона досягла найбільшого успіху в житті. Коли людина втрачає інтерес до матеріальних речей, вона просто пізнає зворотній бік прив'язаності до матеріального. Однак відчувати розлуку з Господом Крішною і служити йому, виконуючи його місію, це найліпший прояв любові до Крішни. Ші читання Магапрабу хотів привернути увагу до такої палкої любові, яку проявляв до Крішни Шіла Мадавендра Пурі. Згодом усі віддані читання Магапрабу. Ступали вслід Мадавендри Пурі, служачи Господові без особистих інтересів. Да син, грамя Вартабоє е Дітя Сангагін. Читання Магапрабу вів далі. Сімадавендра Пурі завжди тримався самотою. Він був повністю зречений і завжди був дуже мовчазний. Байдужий до всього матеріального. Він, уникаючи світських розмов. Завжди ходив без супутника. Отримавши трансцендентний наказ Гопала, ця велика особа вирушила за тисячі кілометрів, щоб прохати в милостиню сандал. Навіть коли Мадавендра Пурі був голодний, він не прохав їсти. Ця зречена особа несла вантаж сандалового дерева для Ші Гопала. Не дбаючи про власні вигоди, Мадавендра Пурі ніс один маунт близько 40 кілограм сандала. І 20 тол чверть кілограма камфори, щоб намастити цим тіло гопала. Цього трансцендентного задоволення було йому досить. Вивіз сандала за межі області Оріси був обмежений, і тому митник конфіскував весь вантаж. Але Мадавендрапурі показав йому письмовий дозвіл, отриманий від уряду, і так уникнув біди. Мадавендрапурі. Нітрохи не хвилювався про довгу подорож до Вріндавана через провінції, якими правили мусульмани, і де на дорогах стояло безліч митників. Хоча Мадавендрапурі не мав з собою ні копійки, він не боявся проходити митників. Його єдина насолода полягала в тому, що він ніс вантаж сандала до Вріндавани для Гопала. Це природний наслідок палкої любові до верховного Бога. Віданий не звертає уваги на особисті труднощі та перешкоди. За всіх обставин він прагне служити Верховному Богові особі. Пояснення. Для тих, хто розвинув палку любов до Крішни, цілком природно не звертати уваги на особисті труднощі і перешкоди. Такі відані просто рішуче налаштовані виконувати наказ Верховного Бога особи чи його представника, духовного вчителя. Ні за яких обставин, навіть серед найбільших небезпек, вони ні на йоту не відхиляються від свого шляху, ідучи ним з усією рішучістю. Це незаперечний доказ палкої любові слуги. Як сказано в Шимат Багаватам 10.14.8. Татену кампамсусамікшамана, ті, хто по-справжньому бажає звільнитись від лабет матеріального існування, хто розвинув палку любов до Крішни. Справді достойні повернутись додому до верховного Бога. Той, хто палко любить Крішну, не звертає уваги ні на які матеріальні труднощі, злигодні, перешкоди чи скруту. Сказано, що будь-які злигодні чи нещастя, які збоку можна побачити в житті досконалого вайшнава, насправді зовсім не є для нього нещастям для нього це навпаки трансцендентне блаженство. У Шікшаштаці 8 читання Магапрабу також дає настанову Ашліш Явапам Пінаштумам. Той, хто палко любить Кришну, ніколи не відхиляється від свого служіння, незважаючи на всі труднощі й перешкоди, що постають перед ним. 187 Шігопал хотів показати, як палко Мадавендрапурі любить Кришну. Тому він попрохав його піти до Нілачали і принести сандал та камфору. Мадавендра Пурі приніс вантаж сандалу до Гремуни з великими труднощами і зусиллями. Однак він залишався дуже задоволеним. Він не зважав на жодні з цих труднощів. Щоб перевірити палку любов Мадавендри Пурі, Гупал, Верховний Богособа, наказав йому принести знілачили сандал, але, коли Мадавендра Пурі пройшов це випробування, Господь став дуже милостивий до нього. Така поведінка відданого і його найдорожчого коханого Срі Кришне, яку можна побачити в стосунках любовного служіння, трансцендентна, зрозуміти її не до снаги звичайній людині. Звичайні люди не мають навіть здатності зрозуміти це. Сказавши це, Господь Чатані Магапрабу прочитав у голос славетного вірша Мадавендрипурі. Цей вірш, наче місяць. Він заливає сяйвому весь світ. «Гашите, гашите джайче, мала я джасар ганда баре тайче ей шлокеравичар. Якщо постійно терти малайський сандал, він пахтітиме дедалі дужче. Так само якщо роздумувати про цей вірш розуміння його важливості дедалі глибшає. СТО 93 Ratnagana маді джайче каустубани разакаві мадді тайче, ей слугагани як каустубамані вважають найкоштовнішим з усіх самоцвітів, так цей вірш вважають найліпшим з віршів про смаки відданого служіння. Гей слоке Когіятчен Радата Курані Танра Кріпая Спуріятче Мадавендравани. Насправді цей вірш промовила сама сіматіра Радарані, і лише з її милості він проявився у словах Мадавендрипурі гора чандра коре асвадан Тільки ші читання магапрабу пізнав поетичний смак цього вірша. Поза цими трьома особами збагнути його не дано нікому. Пояснення. Це означає, що збагнути смисл цього вірша насилі тільки Сіматі Радарані, Мадавендра Пурі і Чайтання Магапрабу. Під кінець свого матеріального існування. Мадавенрапурій повторював цей вірш знову і знову. Промовляючи його, він досягнув найвищої мети життя. 197. Айдина Даяр дранатта геранатта, кадavaluk ysi, дайта talukakataram, daitabikim karom'ям. Ай, омій Господи. Діна до нещасних. Дая ардра. Співчутливий. Натга повелителю. Ге о Матура Ната, Володарю матхури, Када коли. Авалок я побачу тебе. Грідаям моє серце. Тват тебе, алока, не бачачи. Катарам – дуже стражденне, дайта о найкоханіший. Брам'яти вболіває. Кім що? каромі, зроблю. Агам я. Мій Господи, О наймилостивіший повелителю, володарю Матхури, коли я тебе знову побачу? Через те, що я тебе не бачу, моє серце втрачає спокій. О найкоханіший, що мені тепер робити. Пояснення. Вільних від забруднень відданих, що в усьому спираються на філософію Веданти, поділяють на чотири сампродаї. Серед цих чотирьох сампрадай Мадавендра Пурі обрав ший Мадвачар'я Сампрадаю. Він прийняв санясу згідно з засадами парампари учнівської послідовності. Починаючи від Мадвачар'ї і закінчуючи духовним вчителем Ачарією на ім'я Лакшміпаті, ніхто не знав відданого служіння в коханні. Шри Мадавендра Пурі вперше запровадив у Мадвачар'я Сампрадаї поняття подружнього кохання. Чи читання Магапрабу відкрив цей висновок Мадвачар'я Сампрадаї, коли під час своєї мандрівки Південною Індією зустрівся з Татаваді, що називають себе членами Мадвачар'я Сампрадаї. Коли ще Кришна залишив Вріндавану і зійшов на трон Матхурського царства, Фіматі Радарані, охоплена екстетичними почуттями розлуки, висловила, як можна любити Кришну в розлуці. Отже, осереддя цього вірша це віддане служіння. У розлуці. Гоудія Мадва Сампрадая вважає поклоніння в розлуці за найвищий рівень відданого служіння. У такому настрої відданий вважає себе дуже нещасним і думає, що Господь про нього забув. Тому він називає Господа Діна Даярдра Ната. Як до нього звертається Мадавендра Пурі. таке екстатичне почуття це найвища форма відданого служіння. Переїзд Кришни до Матхури, дуже глибоко вразивши матіра Дарані, і вона висловила це так. Любий Господи, через розлуку з тобою мій розум надто стурбований. Скажи мені, що мені тепер робити? Я дуже нещасна, а ти дуже милостивий. Тому, будь ласка, зглянься наді мною і скажи мені, коли я побачу тебе. Шичатані Магапрабу завжди виражав екстатичні почуття шіматіра Радарані. Які вона проявляла, коли побачила удгаву у Вріндавані. Такі самі почуття, що переповнювали Мадавендру Пурі, висловлено в цьому вірші. Тому вайшнави у Гоуді Амадва Сампрадаї кажуть, що екстатичні почуття, які відчувавши читання Магапрабу, беруть початок від Шрі Мадавендри Пурі і сходять через Ішвару Пурі. Цю засаду відданого служіння в розлуці визнають всі віддані в послідовності Годія Мадва Сампрадаї. 198. Прочитавши цей вірш, читання магапрабу знепритомнів і впав на землю. Його переповнили почуття, і він вже зовсім не володів собою. Коли Господь читання магапрабу, в любовному екстазі впав на землю, господня Тянанда прабу худко підхопив його і поклав собі на коліна. Тоді ще читання магапрабу отямився і з плачем підвівся. Проявляючи екстаз, Господь почав бігати туди, сюди і голосно вигукувати. Він то сміявся, то плакав, а то співав і танцював. 201. Ще читання магапрабу не мав змоги повторити цілого вірша. Він просто знову і знову проказував Айдіна, Айдіна. Він не міг говорити, і з його очей градом котилися сльози. 2020 Тіло Шичатані Магапрабу проявляло дрож, піт, сльози радості, заціпаніння, блідість, розчарування, похмурість, забуття, гордість, захват і смирення. Пояснення у Бахтіра Самрета Сінду пояснено, що джаддя це втрата пам'яті через велике потрясіння, яке викликала розлука з коханим. У такому стані розуму людина повністю байдужіє до втрат і набутків, до того, що бачить і чує, і до всього іншого. Це відзначає початок стану ілюзії. 203 премера капата, цей вірш відкрив двері любовного екстазу, і коли це сталося, усі слуги Гопіната побачили, як читання магапрабу у захваті танцює. Коли навколо читання магапрабу з'юрмився цілий натовп, він повернувся до тями. Тим часом підношення божеству закінчилось і пролунали звуки церемонії Араті. Коли божества поклали спати, Священник вийшов з храму і запропонував усі 12 горщиків солодкого рису Господові Чайтанні магапрабу. Священник поставив перед ші Чайтаннію магапрабу всі горщики з солодким рисом, і це дуже вдовольнило Господа. Щоб нагодувати відданих, він взяв п'ять із цих горщиків. Решту сім горщиків Господь відсунув і віддав священнику. Тоді п'ять горщиків солодкого рису, які взяв Господь, роздали п'яти відданим. І вони з'їли цей просад. Тотожний, з божеством Копіната, шичата Магапрабу вже скуштував і з'їв весь цей солодкий рис. Але задля відданого служіння він знову з'їв його вже як відданий. Шичатання Магапрабу провів ніч у храмі за спільним співом святого імені. Вранці, подивившись на церемонію мангала манґалаараті, він пішов далі. 210. Так Господь Шечитання Магапрабу особисто, власними вустами, насолодився трансцендентними якостями Гопаладжі, Гопіната та Шримада Вендрипурі. Отже, я описав трансцендентну велич любові Господа читання Магапрабу до своїх відданих і Найвищий рівень екстатичної любові відданого до Бога. 212. Срадда Сradда Дюктагоя ігасуне дяйдн. Срикришна Чаране сей поепремадан. Той, хто з вірою та відданістю слухає цю історію, здобуває скарб любові до Верховного Бога біля лотосових стіп Срі Кришни. 213. Ширупарагоната падежа раша чаитан не чаритамри та Кришна Даса. Молячись при лотосових стопах Шірупи та ширагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришна Дас, розповідаю шичатання чаритамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до шичатаня Чаритамрити, Мад'я Ліли 4 глави, що описує віддане служіння Шрі Мадавендрипурі прочитав у день відходу Шимадавендрипурі Адіпурушадас в храмі міста Дніпро. Гарі Кришна.